на карантині із зачіскою. Це відео нам надіслала наша постійна глядачка Лілія Грабчук. Кінця карантину жінка не чекає, майструє зачіску самотужки. Перукарні та салони зараз закриті, а за зачіскою треба доглядати, хоч трішечки. Для стрижки у пані Лілії навіть є спеціальний набір інструментів. У мене є ножниці, філіровочні і ті, що стрижуть, і така розчість. Спочатку я трошки підрізаю кінчики, філірую я на свій смак. Отак, раз підняла. Якщо ж вам не сила чекати закінчення карантину, то влаштуйте собі перукарню просто вдома. Але пам'ятайте, головне – правильні інструменти. Манікюрні чи канцелярські ножиці не підійдуть. Обов'язково приобретіть хоча б якісь дешеві парикмахерські ножниці. В інтернеті зараз це можна заказати, навіть українського производства. Вони доступні по ціні. Стригтесь краще у ванній кімнаті. Там легше прибирати волосся. І обов'язково використовуйте накидку. Жінкам, яким конче необхідно оновити свою зачіску на карантині, наш експерт радить прості стрижки. Завершіть якийсь подвиг, тому що у вас це вряд ли вийде. Підрівнювати чубчик краще із середини і рухатися до країв. Задля рівного зрізу тримайте ножиці під кутом 45 градусів. Після стрижки волосся можна профілірувати спеціальними ножицями. Тоді кінчики матимуть більш натуральний вигляд. Але якщо ж ви захотіли зробити з довгого волосся каре, краще дочекайтеся закінчення карантину і довірте це майстрові, аби потім не ховати невдалий експеримент під косинкою. Чоловікам чекати відкриття перукарень важче, адже коротке волосся росте швидше і створює незручності. Тут є два виходи – або машинка для бриття, або ножиці. Наш експерт радить 7 разів відмір, один раз відріж, а ще уникати геометричних форм. Графічні лінії я б стріч не рекомендувала, це вряд ли вийде навіть з професіональним інструментом. Тому, пожалуйста. Не старайтесь робити собі якісь складні форми. Ще одна порада. Не хочете сюрпризів, не стрижіть мокре волосся. Нежелательно стричь мокрі волосся самостоятельно вдома, тому що ви не завжди можете угадати з длиною. Так може вийти, що стрижете більше, ніж вам потрібно. А ще чоловікам найкраще користуватись тримером. Це невелика машинка для стрижки, яку можна скоректувати височки, підрівняти дитину, мальчику, допустим, да? Точно так і мужу. Рухи машинкою повинні бути плавними, без різких поворотів та мають бути направлені проти росту волосся. Отже, якщо ж ви все-таки вирішили на час карантину освоїти професію перукаря, ось основні поради, як не стати жертвою професії. Стрижіть тільки сухе волосся. Завжди відрізайте менше, ніж потрібно. Оберіть кімнату з гарним освітленням та без килимів. Використовуйте перукарські ножиці та не поспішайте. В ідеалі перед тим, як стригтися самотужки, перегляньте декілька навчальних відео в інтернеті. І не забувайте, що така стрижка – екстрений варіант. Кардинальні зміни краще довірте спеціалісту.